А ми повертаємось до більш серйозних тем. Зараз розкажемо, що ж насправді відбувається в США. Чи змирився Трамп з програшем? Та чи справді Меланія Трамп вирішила покинути чоловіка після поразки? Дивимось. Тут, на площі перед американським конгресом, вже за 2 місяці відбудеться інаугурація 46-го президента Сполучених Штатів Америки. За результатами підрахованих на цю хвилину голосів, Джо Байден вже як другий день приймає вітання із перемогою. Ми це зробили, Джо! Ти будеш наступним президентом Сполучених Штатів. Камала Харріс зателефонувала обраному президентові під час ранкової пробіжки. Вона, до речі, має стати першою жінкою в історії США, яка буде обіймати посаду віце-президента держави. Хоча я і буду першою жінкою на цій посаді, я не стану останньою. Тому що кожна маленька дівчинка, яка дивиться на нас сьогодні, знає, що це країна можливостей. Сам Джо Байден свою промову до нації розпочав із нетривалої пробіжки, якби натякаючи всім недругам, що попри вік у 77 років він повний сил. Для тих, хто проголосував за президента Трампа, я розумію ваше сьогоднішнє розчарування. Я сам програв пару виборів, але зараз давайте дамо один одному шанс. Тим часом Дональд Трамп заявляє, що він лишається президентом і говорить, що перемога у нього була вкрадена. Якщо ви підрахуєте легальні голоси, я переміг. Якщо нелегальні, вони можуть вкрасти у мене перемогу. Справа в тім, що офіційних результатів виборів і справді ще немає. Команда президента заявляє, що домагатимуться перерахунку голосів в окремих штатах. Бюлетені були підраховані для демократів, які були призначені для республіканців. Через це відбулося коливання у 6 тисяч голосів проти наших кандидатів. А сам Дональд Трамп своєю поведінкою намагається показати, що ситуація під контролем. Так от учора він рушив пограти у гольф. Тим часом вчора вперше про перебіг голосування висловилась і перша леді Меланія Трамп доволі неоднозначною заявою. Американський народ заслуговує справедливих виборів. Кожен законний, незаконний голос повинен бути підрахований. Ми повинні захищати нашу демократію з повною прозорістю. У словах дружини Трампа дехто побачив бажання чим швидше покінчити із виборчими скандалами. І на це в Меланії можуть бути свої причини – особисті. Зараз у ЗМІ почала просочуватись інформація. Ніби дружина Дональда Трампа наважилася подати на розлучення своєму чоловікові. Першою про це заявила колишня помічниця Дональда Трампа у Білому домі Омароса Ньюман. Меланія рахує щохвилини, поки він не позбудеться посади і вона зможе розлучитися. Про плани Меланії подати на розлучення вона заявила ще до початку виборчої гонки, прямо сказавши, що після поразки Трампа на виборах Меланія від нього піде. Вона втомилася від того, як Трамп поводиться з нею і як Трамп поводить себе з країною. Сам Дональд Трамп останні плітки не коментує. Вся його увага зосереджена на результатах виборів і на майбутніх судах. Цікаво, колишній президент Джордж Буш, вітаючи Байдена із перемогою, заявив, що Дональд Трамп має повне право відстоювати свою перемогу у судах. Американці мають бути впевнені, що вибори повною мірою справедливі. Справа в тому, що 20 років тому за кількістю голосів Джордж Буш програв вибори своєму опоненту Альберту Гору. Однак після судових тяганин відбувся перерахунок голосів у 5 штатах. І в результаті Буш-молодший став президентом Сполучених Штатів. Саме на такий хід справ сьогодні, мабуть, і розраховує команда Дональда Трампа.